Зараз я заспіваю думу про козака Супруна з нашої Супрунівки, який організував військо запорізьке і пішов воювати. Ось, але судьба його така приблизно, як у Тараса Бульби, у героя. І ви бачите, що вишита сорочка в Тараса Бульби така, як у мене, тому що я побачив сорочку Полуботка у нашому краєзнавчому музеї і тому сфотографував і перемалював. І ота дівчина, що ото у мене, вона й вишила цю сорочку. Ось Леночка. От. Але я потім почав малювати Тараса Бульбу і точно в такій сорочці його і намалював. Сорочка Полуботка. Це справжня сорочка Полуботка у музеї в нас знаходиться. Це який він був страчений, так? Так. От. Ну і значить, хочу заспівати пісню «Ой, не знав козак, та й не знав Супрун, а як славоньки зажити». І тому він погиб на Савур-могилі, от десь біля Очакова та Савур-могила. От. Знав козак, та й не знав Супрун, а як славоньки зажити. Хей, зібрав військо славне Запорізьке, та й пішов він Запорізьке, та й пішов він ордо бити. Ой, у неділю рано пораненько Супрун із ордою спявся, а в понеділок в обідню годину сам в неволеньку попався. Ой, у понеділок в обідню годину сам в неволеньку попався. Ох, і ти, козаче, козаче Супруне, де ж твої пригромкі рушниці? Гей, мої рушниці, у хана у світлиці, сам я молодий у темниці. Гей, мої рушниці,
світлиці, сам я молодий у темниці. Ох, і ти, козаче, козаче супруге, а де ж твої вороні коні? Хей, мої коні, у хана на припоні, сам я молодий у неволі. Процвітала.